Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 21 березня. Сьогодні у випуску. У польському Жешові відбувся 11-й форум «Європа-Україна» за участі делегації від Сумщини. Сумщина приєдналась до міжнародної програми оцінювання якості освіти ПІЗА. Територія театру. Сценограф «Щепки» Алія Байтенова презентувала свої роботи сумчанам. Асоціація з Європейським Союзом і що далі? У польському Жешові відбувся 11-й форум «Європа-Україна» за участі делегації від Сумщини. Навіщо нам європейський вектор розвитку, з'ясовувала Тетяна Полозова. Ексклюзивний спецрепортаж далі. Із Слобожанщини на захід Сумщина наполегливо прокладає власну дорогу до міжнародної співпраці. У вересні 2017-го сумчани побували у польському Давосі, на 27-му – міжнародному економічному форумі в Криниці. Наступний за важливістю – форум «Європа-Україна» у Жешові. Тут є можливість зустрітися із тими людьми, хто робить політику в Європі, робить економіку в Європі і сприяє розвитку України, в тому числі, оскільки сам форум називається «Україна-Європа». Не так багато регіонів представлені України, а Суми місто вже традиційно, можна сказати, декілька років їздить на цей форум, тому що ми розуміємо, що крапля камінь точить. Ми маємо їздити для того, аби приймати той досвід, який є. Форум вже традиційно проходить у виставковому конгрес-центрі J2A Arena. Це територія міжнародного аеропорту Жешов-Ясьонка, який є центром Підкарпатського науково-технологічного парку «Аерополіс». Умови для інвесторів, створені на цій території, допомогли Жешову, який у самій Польщі свого часу називали депресивним містом, здійснити економічний, технологічний і інфраструктурний прорив. За 12 років завдяки притоку інвестицій місто зросло удвічі – і територіально, і за кількістю населення. Коли я сюди вперше приїжджав, Ясьонку тільки відкрили, і був один рейс на Лондон, і літали польські заробітчани. Зараз я подивився на Німеччину, на Францію, на туристичні Британія, тобто повноцінний аеропорт в місті на 200 тисяч. Яке з українських міст має таке міжнародне літовище? У самій Польщі визнають, стрімкий розвиток колись бідної постсоціалістичної країни став можливим завдяки власним реформам і величезним інвестиціям з Євросоюзу. Україна дійсно має проводити реформи не задля того, щоб сподобатися Європейському Союзі, але тому, щоб покращити своє життя, щоб створити підставу для модернізування економіки. Треба створити такі умови, щоб українська продукція могла конкурувати і не тільки дешевою робочою силою, але технологіями, інноваційністю, якістю. Українські руки зміцнюють добробут і розвиток Польщі. Очільник Української спілки промисловців і підприємців Анатолій Кінах говорить, прикро, що наша держава міцно закріпила у Європі статус експортера дешевої робочої сили. Але миритись із цим неприпустимо. Україні необхідно негайно робити висновки, бо не маючи стратегії, на жаль, в нашій державі її немає, на фоні того протистояння, яке відбувається в гілках влади, в політикумі, Україна втрачає свої шанси. Активний обмін думками йде під час дискусійних панелей. Партнерів по співпраці учасники знаходять на території конгрес-центру, де розташовані експозиції учасників Сходнього ярмарку. Перебуваючи на цьому форумі, який проходить у місті Жешов, який вважається найбільш швидко розвивається на території Польщі, і ми сьогодні побачили результати цього, і тому хотілося б, щоб все-таки ці всі процеси перенеслися на нашу територію, щоб ми отримали той же результат, який сьогодні є на території Польщі. На форумі представлений і суто український проєкт «Схід і Захід України разом». Сьогодні Тернопільщина, яку представляє сьогодні Тарас Демкура від Міжнародної торгової палати, і Сумщина, яку я сьогодні представляю, Демура Володимир. Ми рахуємося, що ми разом робимо ті справи, які просувають Україну на світових ринках. Тому ми бачимо, що сьогодні виставка і презентації фірм краще, ніж були у прошлі роки. Польща досить активно розвивається на цих ринках, і присутність наша, українська, на цих ринках – це актуально для Сумщини. Вже наступного дня сумська делегація має годинну зустріч із очільником бюро обслуговування інвесторів уряду Жешова. Надіємося, що наш приїзд до Жешова увінчається в кінці дружніми стосунками
І я думаю, що і Жешов, і Суми будуть мати обоюдну вигоду від цього. На першому етапі сторони обмінялись презентаційними матеріалами і домовились у найближчий місяць надіслати перелік напрямів, де економічне і культурне партнерство може мати для Сум і Жешова найбільше перспектив. Тетяна Полозова, Сергій Митенко, АТВ. Сумщина приєдналась до міжнародної програми оцінювання якості освіти ПІЗА. Дослідження має на меті визначити рівень знань учнів України, порівнявши результати з показниками 80 країн світу. Міжнародне дослідження ПІЗА проводиться кожні 3 роки, починаючи з 2000-го. В Україні таку систему випробовуватимуть вперше. Її основне завдання – оцінити рівень освітньої системи держави, порівнявши показники 80 країн світу. На Сумщині учасниками програми стануть 128 учнів з 7 закладів освіти міст та сіл області. Це надасть можливість нам приймати рішення та формувати національну освітню політику на основі реальних даних про стан вітчизняної системи освіти. В Україні за 27 років нашого існування, вже майже нашої освітньої системи, такі дослідження ще не проводилися, і тому вони, по нашому переконанню, матимуть визначальне значення. Дослідження проводитимуть по всій країні. Кількість учасників програми залежить від числа населення того чи іншого регіону та кількості навчальних закладів. Участь у тестуванні братимуть юнаки та дівчата 15 років. Це учні шкіл, закладів професійно-технічної та вищої освіти. Учасникам будуть запропоновані завдання не на визначення фактичних знань з окремих предметів та вміння розв'язувати задачі. У першу чергу перевірятимуть вміння застосовувати знання на практиці. Програма дослідження складається з 2 частин – тестування та паперового анкетування. Найперше – це буде паперове тестування, яке передбачатиме, воно дещо буде за своєю методикою схоже на зовнішнє незалежне оцінювання, оскільки завдання, які треба буде вирішувати учасникам цього дослідження, вони складаються із 2 складових. Це, по-перше, тестові завдання з вибором однієї правильної відповіді, а також надання або короткої, або розгорнутої відповіді. Для виконання першої частини учасникам дають 2 години, для другої – 35 хвилин. Тестування в усіх країнах проводять за визначеною методикою, тож результати покажуть об'єктивний стан системи освіти у державі та її відповідність міжнародним стандартам. Як передбачає реформа середньої освіти, коли буде відповідно профільне навчання, я думаю, що, власне, започаткована робота за системою ПІЗА і дасть можливість Україні все-таки вдумливо і далі розвивати ці програми, за якими повинні навчати за програмою середньої освіти. Основний етап дослідження проведуть на Сумщині протягом 3 днів – з 17 по 19 квітня. Згідно з програмою ПІЗА, оцінювати будуть також кваліфікацію вчителів, методики викладання, навчальні плани і залучення батьків до освітнього процесу. Адже всі ці чинники впливають на процес навчання дітей. Отак весь світ вимірює. І система України буде порівнюватися з системою Фінляндії, системою Німеччини, Франції і таке інше. Тобто буде робитися об'єктивний порівняльний аналіз. І тоді, якщо у нас десь гірше, то тоді оті клавіші і треба нажимати. Аби забезпечити всі умови та контролювати проведення пілотного для України та Сумщини проєкту, Харківський регіональний центр оцінювання якості освіти підписує угоду про партнерство із Сумським державним університетом. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Понад 20 голів студентського самоврядування з усіх куточків України завітали до СНАО. Про актуальні питання життя університетів і нагальні проблеми молоді вони говорили на засіданні Об'єднаної ради студентського самоврядування аграрних вишів. До Об'єднаної ради студентського самоврядування аграрних університетів входять вищі навчальні заклади з усієї України. Сьогодні 22 представники зі Львова, Полтави, Харкова, Умані та інших міст з'їхались на чергове засідання ради. Гостей приймає Сумський національний аграрний університет, адже головою об'єднання є саме студентка СНАУ. Целью этого визита было не только обсудить дальнейшие планы работы Объединенного совета на подальшее полугодие, а также познакомиться с культурой университета. И мы надеемся, что вот такие вот визиты, они будут систематические и
таким образом, чтобы студенты наши посмотрели, так сказать, все університети аграрні нашої України. Рада підтримує розвиток та роботу органів студентського самоврядування аграрних вишів. Її члени беруть участь у вирішенні питань фінансування молодіжних заходів у навчальних закладах. Цим опікуються і голови на місцях. Кирило приїхав із Мелітополя. Студентське самоврядування очолює вже рік, а основні задачі для себе визначив ще на початку шляху. Представляти університет, його обличчя, і підіймати імідж університету, показувати, що студенти саме нашого навчального закладу мають великі знання не тільки по своїм спеціальностям, але і у різних сферах. Будемо працювати та сприяти тому, щоб ми йшли тільки вперед, тільки вище і були більш, на мою думку, незалежними в плані самоврядування. Одне з пріоритетних завдань, що ставить перед собою Рада – кооперація між університетами. Це можливість об'єднати зусилля студентства, налагодити важливі зв'язки. Юрій зі Львова, де вивчає ветеринарну медицину. Він – заступник голови студентського самоврядування і очолює університетський дебатний клуб. Важливо нам всім працювати, співпрацювати для того, щоб налагодити той механізм роботи так чітко, щоб ми могли вирішувати всі проблеми, які постають перед нами. І тому, власне кажучи, я і з такою метою і приїхав сюди. Ще один позитивний момент – знайомишся з новими людьми, які, як відомо, чим більше людей, тим більше мудрості. Чим більше знаєш людей, тим більше ти маєш досвіду, який вони тобі можуть передати. Студентське самоврядування – рушійна сила молоді, переконані учасники заходу. Соціальна допомогла зрозуміти, що ми повинні знати свої права насамперед і відстоювати їх. Вони допомагають своїми тренінгами, які відправляють спікерів по різних куточках України, які відстоюють права студентів на тому населеному пункті, де вони знаходяться. Для гостей міста організували презентацію університету, а також екскурсію факультетами СНАУ. У першу чергу запрошують до юрфаку, де студенти працюють із новітнім криміналістичним обладнанням. Показували юридичний факультет, доволі цікаво побачити, як працюють юристи, як працюють в кримінальному середовищі, як там обшукують людей. То все цікаво, тому що для мене, як для ветеринара, це все нове. Вже влітку всі голови студентського самоврядування зберуться знову. Вони мають обрати собі нового керівника, адже сумчанка Дар'я випускається з рідного аграрного вишу. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. €4000 і €300, аби врятувати сина від в'язниці. До поліції надійшла заява від пенсіонерки, ошуканої телефонним шахраєм. Винахідливий зломисник вдавав із себе копа, а коли отримав гроші, вирішив ще раз скористатися довірливістю жінки. Тут його і зустріли справжні поліцейські. Пенсіонерка була впевнена, що телефоном говорить із поліцейським. Чоловік запевнив, хоче допомогти врятувати її сина від в'язниці. Але для цього потрібні гроші. Розмову просив тримати у секреті. Дзвонить мужчина, я кажу, з міліції, у вас є син Чернищ Вітя Анатолійович? Є, кажу. Так от він побив хлопця до смерті, він його вдарив, а той впав на бордюру, і він при смерті. Так родителі кажуть, треба $5000, у мене волосся дибом пішло. Щоб його лічити, а то посади на 5 або 8 років. Ну, ви самі знаєте, в мене мисль така, напозичатися, квартиру продати і розплатитися з людьми. Ну, дитина, ви знаєте, це у вас є діти. Налякана пенсіонерка винесла зловмиснику усе, що мала – €4000 і €300. Трохи заспокоївшись, вирішила зателефонувати невістці. Виявилось, що син вдома. Та тут ти вдома, а де должен бути мені на ніч на роботу, я сніг відкидаю. Ой, слава Богу, кажу, що ти живий вдома. Мама, що таке? Кажу, прийшли, сказали, що ти там когось убив і сидиш у камері, і вроді твій голос відповідає. Кажу, таке, як вроді ти кажеш. Ти, каже, зовсім там з глузду, каже, з'їхала на мене син. Усвідомивши, що трапилось, жінка звернулась до поліції. Коли група вже була в квартирі, зловмисник зателефонував вдруге. Просив ще грошей. Нами було надано допомогу, поклала вона пусту газету, звернула та положила її в під'їзд, після чого невідома особа забрала дані кошти та почала втікати. Спільно з екіпажем 113-м інспектором Зарвою Павлом Андрійовичем було затримано особу на виході з під'їзду.
При поверхневому огляді було виявлено грошові кошти в сумі близько 5 тисяч гривень, банківські карти та поліетиленовий згорток з речовиною рослинного походження, зовні схожий на канабіс. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом шахрайства і перевіряють причетність затриманого до подібних злочинів. Йому загрожує до 3 років позбавлення волі. За матеріалами обласного управління Нацполіції і патрульної поліції АТІВІ. Подкольосін, Гамлет та лісова пісня. Неповний перелік вистав, до яких доклала творчих зусиль Алія Байтенова. Перші кроки як сценограф харків'янка почала робити 5 років тому. І вже має у художньому портфоліо близько 20 реалізованих вистав. Її життя – територія театру. Таку ж назву отримав творчий проєкт, що відкрився у муніципальній галереї. Вже у травні вона поїде до Львова у галерею сценографії. Першу межнезвичну виставку побачать саме сумчани. Із нашим містом автор експозиції харків'янка Алія Байтенова знайома не так давно, але, зізнається, любов лише міцніше. Еще год назад я говорила, что вот да, мы харьковчане, вот нет уже такого понятия, Сумы полюбились очень. Более того, именно в Сумах мне удалось максимально раскрыться как сценографу. Слава Богу, есть театр Щепкина, который открыл перед нами двери и дает максимальные возможности для реализации. И эти возможности ей вдається використати сповна. Гамлети з футуристичними костюмами, що наробив галасу серед сумської театральної публіки – її рук справа. Театральний проєкт дає змогу ближче ознайомитися із роботами художниці, костюми та ескізи, сценографіка до різних вистав, а ще картини. Крім усього, Алія захоплюється дизайном і акварельним живописом. Вона вміє працювати з драматургічним матеріалом, розуміє замисел режисера, і тому все, що на сцені, це художественно, це качественно і це убедительно. Появився Подкольосін, який, мені показалось, був необыкновенно рішен. І, як говориться, сам би такою носив. Подкольосін – це одна з моїх любимых работ, и стоит заметить, что на Чехофесте мы этим спектаклем взяли номинацию «Лучшая сценография». Например, вот в этом костюме мы использовали очень интересную технологию покраски мешковины. Это целая лаборатория была. Алія Байтенова наважилася відкрити завісу та розкрити секрети, як і за допомогою чого створювалися сценічні образи. Виставка вибрала в себе проєкти «Милю серцю сценографа і художниці», і не лише сумські. Як художника-постановника Алію запрошують до себе театри Харкова, Чернігова та Києва. Алія Байтенова, Алія Сабітовна, це взагалі, як ви говорите, суцільний тренд, суцільні інновації, це дуже талановита людина, до того ж талановита. От ви розумієте, вона відчуває твір, вона відчуває характер, вона, ну подивіться, вона відчуває образ кожен. Можна тільки радіти з того, що сьогодні з нами Алія. Думки про сцену на роботі і вдома. Чоловік Алії Антон Меженін обіймає посаду головного режисеру театру імені Щепкіна. А відтак жартує подружжя, їхнє життя – суцільна територія театру. Секрет – це поєднання того, що дала природа. Ну, це, так би мовити, може бути і в декого, але з таким дуже нежіночим, дуже педантичним характером. Дуже прискіпливість до роботи. Її фантазія за кілька місяців оживає на сцені. І цю мить, говорить Алія Байтенова, вона любить найбільше. Ви знаєте, театр затягує. На цій території я почуваю себе щасливою, реалізованою, повноцінною. Вона не має ідолів та кумирів, а відтак йде своїм шляхом. Близько 20 реалізованих вистав, і це у 30 років. Загадувати щось наперед молода мисткиня не любить, але точно знає, її життя було і лишається територією театру. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТІВІ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТІВІ.